Пане Максиме, відмовиться Кремль нападати? От таке ваше враження після ось цієї розмови? Чи трохи стихла напруга? Десь там поміняли санкції Північного потоку-2 на ось це брязкання зброєю? Чи все-таки Путін стоятиме на своєму? Які ви бачите передумови? Я бачу, що ситуація критично не змінилася. Доволі стиснене таке дуже коротеньке комуніке, яке опублікували, яке складається з трьох пунктів, по-моєму, воно свідчить про те, що глобальних домовленостей не було досягнуто. Або, можливо, нам не говорять. Ну, дивіться, в будь-якому разі Сполучені Штати мали б викласти більш виважену, більш таку повну версію обговорюваних питань. Це Путін, до речі, який на зустрічі, хоч і відеозв'язком із Байденом, не мав жодної людини разом з собою в кабінеті, на відміну від свого американського колеги, який був із своїми радниками, із працівниками Білого Дому. От і ця закритість, вона могла б якісь сумніви в нас викликати. Але Сполучені Штати мали б дати більш розгорнуту картинку. Але зважаючи на те, що вони не дали, я думаю, що це була дійсно зустріч обміну якимись пунктирами, якимись фішками, за які сторони хотіли б, аби їхні візаві не заходили. Та не вдалося досягнути якихось принципово нових речей. Я думаю, що Байден відпрацював ті тези, які він мав сказати. Зокрема, про те, що будуть збільшені там санкції проти Росії, зокрема, проти того ж Північного потоку в разі активації на сході України, вказав про багато інших речей з приводу підтримки нашої держави. Я не думаю, що Путін насправді злякався там чи не очікував подібних заяв зі Сполучених Штатів, тому що, скажімо відверто, вони давно вже казали. Ну, він знав риторику, звичайно, вона була дуже передбачена. Так само, як риторика тих же Великої Британії чи європейських країн. Тобто тут новинок ніяких не було. Звичайно, що це є таким символом і противагою для Путіна. Він розуміє, що буде боляче. Єдине, що він не може оцінити, наскільки боляче. Та? Сьогодні Росія може собі дозволити напрямку України робити навіть не якісь там повномасштабні наступи. Та? Про це мова не йде, на щастя для України. Тому що вони розуміють, що ізоляція, яка їм загрожує з боку Заходу колективного, навіть у форматі там позбавлення можливості користуватися фінансовою системою SWIFT, вона просто покладе всіх їхніх бізнесових еліт і оточення Путіна проти нього налаштує. І це падіння економіки, це кінець епохи фактично Путіна, якою б вона негативною не була. Тому він це розуміє. І навіть в разі, якщо б вони наважилися на якісь активні дії на території України, це були б якісь локальні історії, які вони могли б в політичному, дипломатичному плані проковтнути і відіграти. І от зараз найбільша загроза полягає в тому, чи буде Путін вдаватися до подібних містечкових якихось операцій, чи все ж таки колективними силами західних держав, України, наших союзників вдасться стримати його принаймні до початку весняного періоду. Пане Максиме, дуже цікаво поговорити про Ердогана. Так, ще одна така пропозиція, і в медіа багато звучить його тез. Це така альтернатива. Могла би бути Нормандії сьогодні, аби це був, якщо США ось так говорять, що вони мають тільки таке моральне, юридичне право захищати країни НАТО, і тут військ не буде, ми це всі розуміємо. Якщо за ось цей стіл перемовин в трикутнику Ердоган-Путін-Зеленський сядуть ці три лідери, сьогодні сказав Ердоган, власне, що неважливий формат йому. Формат має запропонувати Зеленський? Формат, порядок денний. В ідеалі ми мали б диктувати правила гри. Ми знаходимося у позиції оборони своєї держави. І ми маємо будь-якими способами, і що найголовніше, правда на нашому боці. Тому ми б мали бути першою, скажімо, такою фігурою в цьому протистоянні. Ми мали б пропонувати це. Але незважаючи на те, що, до речі, Зеленський пропонував багато різних форматів, креативних, цікавих, там, в вигляді відновлення будапештського формату, інших майданчиків. Проблема ж не в тому, чи ми їх пропонуємо, чи не пропонуємо. Ми можемо свій порядок денний хоч кожного дня новий давати. Справа і в тому, що Росія не погоджується на цей порядок денний, ні на інші перемовини. Тому що Путін розуміє, що Ердоган – це така фігура, коли він не зможе сісти і розповідати йому там про Крим і про Донбас, кого там, хто там є, кого немає. Я думаю, що Меркель, умовно кажучи, чи Макрон були не слабшими політиками і дипломатами по відношенню там навіть до того ж Ердогана. Та
так. Справа в тому, що Путіну просто не хочеться зараз зустрічатися і вести будь-які бесіди, тому що він показує і дає меседжі, потрібні зараз зі сходу України, і вони доволі чіткі, і, до речі, з ними рахуються всі країни. Ми ж бачимо, що цей шантаж і ця торгівля страхом, яку демонструє зараз Путін, вона його повертає трошечки на, скажімо, плато лідерів політичних світових. До речі, ось ці перемови, хоч і відеоконференція, однак, так, там в середині листопада Сі Цзіньпінем так само зустрічався Байден, зараз з Путіним, чи повертається він в ось цю геополітику, на вашу думку, і чи саме ось ці перемови стали, можливо, таким приводом, що з ним знову почали рахуватись? Після 2014 року інша історія була абсолютно. Звісно, я думаю, що в цьому і полягав частково зміст подібного шантажу і брязкання зброєю цими навчаннями і зведенням величезної кількості сил військових. Справа в тому, що у Путіна, попри там, скажімо, якусь військову свою присутність, нічого немає. Він, тобто, немає інших важелів, які змогли б його повернути на цю світову арену у вигляді лідера. Навіть питання газу, нафти і решти, вони не настільки є критичними, як питання прямої військової загрози. Звичайно, він зараз шантажує всіх, і він використовує цей свій єдиний важіль для того, аби заявити про себе. Але разом з тим, я впевнений, Путін прекрасно розуміє, що в порівнянні із Заходом і навіть окремими країнами європейськими, Сполученими Штатами, військова присутність і військова міць Росії, вона є нічим. Він фактично є голим королем. Він розуміє, що той рівень озброєння, який зараз демонструють країни Європейського Союзу, Британії чи Сполучені Штати, і ту економічну міць всередині тих держав, вони взагалі не зрівнянні з Путіним. І тому він може от ще певний час, звісно, якось намагатися демонструвати свій там вплив, показувати, що він там може 100 тисяч за кілька місяців зібрати біля східних кордонів України. Це все може бути. Але це не тема, наскільки обмежена в його можливостях, та що вона і скоро вона перестане мати такий вплив, зважаючи на той розрив, який є в технологічному плані, та навіть озброєння. От постачання байрактарів, принаймні одного випадку, коли цей безпілотник, взагалі, який керується радіоуправлінням, який може як скальпелем вирізати гаубицю і позбавити величезних якби ресурсів саму Росію, він лише підтверджує цю тезу. Тому Путін безперечно боїться, що Україні надаватимуть якісне озброєння. Він дуже боїться. Це для нього був шалена червона лінія, коли нам джевеліни почали постачати американці нещодавно на фоні шантажу. Коли цей сказав Борис Джонсон, що це буде фатальна помилка, ми готові перекидати там сили, да, частково на територію України. Можливо, і не готові. Але лише наявність цих меседжів, вона вже вказувала про те, що дуже незручна ситуація. Що стосується Ердогана. Мені здається, Ердоган дуже чітко відслідковує ситуацію, він відчуває момент. Він розуміє, що мінські перемовини зайшли в глухий кут, і за ізоляції міжнародної Лукашенка і взагалі його нелегітимності в жодних питаннях, навіть внутрішніх своїх, проведення там далі перемовин стає практично неможливим. Українці, до речі, про це казали, ще коли Резніков був міністром реінтеграції. І інший момент – це те, що зараз нормандський формат також не активізується. Ердоган хоче збільшити свій вплив в східноєвропейському регіоні. Цього хочуть багато держав. Велика Британія зараз дуже активізувалася. Вона розуміє, що вони не обмежені якимись євросоюзними домовленостями. І часто Борис Джонсон не підбирає слів. Він буває в своїх заявах досить таким радикальним, що стосується агресії Кремля. І якщо десь хтось там занепокоєний, то от моє таке враження, що він дещо рішучіший. Вам так не видається? Він прямолінійний дуже. І насправді це інша історія, чому він з'явився взагалі у Британії в нинішній період. Втомилися британці від людей з краватками, ідеальними там зачісками і костюмами за 10 тисяч євро. Тому він зараз відповідає тому тим настроям, які панують в Британії. Але що стосується Ердогана, це людина, яка хоче збільшити свій вплив, яка, до речі, для мене досі є не розкритою до кінця, оскільки це той лідер, який одночасно намагається всидіти на кількох стільчиках. Ми пам'ятаємо, коли нам постачають байрактари, що, до речі, в певній мірі зв'язує можливості там Ердогана на зближення з Росією. Але разом з тим в економічних питаннях 4-годинні зустрічі, пам'ятаєте, нещодавно відбулася. Тобто це та людина, яка завжди шукає і там, знаєте, ходячи між крапельками. І оце найбільш занепокоює. Тому я б навіть на місці України, я би замислився над тим, чи це дійсно стратегічний партнер в довгостроковій перспективі, який зможе залишати тому, свою сталість. Ми ще пам'ятаємо, як Ердоган, і в нього були перипетії із Трампом по НАТО, і він дуже жорстко висловлювався, бо ми можемо завтра вийти, для нас абсолютно це не проблема, і таке хотів якесь, знаєте, порядок
південний змінити абсолютно і перетягнути на сильний бік все-таки свою Змінити таку риторику. Хід дискусії, так, абсолютно. Фактично. Ну, от в цьому його певна і перевага є, оскільки, судячи із відмови росіян зараз на цей формат, так, вони ж не погодились, не Україна, а з Ердоганом, вказує на те, що, вочевидь, він був би, мабуть, більш прямолінійний, аніж демократичні там лідери провідних європейських держав. Пане Максиме, до